Зараз іде інспекція на одній з маленьких, але важливих вулиць, вулиці Пирогова. Ми бачимо там університет, великий потік людей. Маленька, але вкрай важлива, тому що вона була в занедбаному стані. Зараз робимо широкі тротуари, зелені зони, робимо підземні смітники, робимо велодоріжки. Інклюзивність обов'язково зараз з керівником департаменту Русланом Кандібором перевіряємо. Він тут живе постійно, контролює для того, щоб ця вулиця була вже європейських стандартів. Тобто всі вимоги, які у нас є, вона таким же самим чином буде, як і вулиця Золотоворіцька, як і Франка, Леонтовича. Тобто роботи тривають, і через місяць вже будемо презентувати ще одну нову вулицю для нашого міста європейського стандарту. Крок за кроком кожного дня змінюємо наше місто на європейське. Всім гарного дня!